向き合Там Іван Іванович зачитував про те, що слідчі дії вже завершені. Керівник підприємства протокол підписав і журналісти очікують результатів відповідно слідчої дії. Ви можете сказати Іван Івановичу, що люди його чекають? Я не можу дати вам коментарі, потрібно Іван Івановичу питатися. Ви можете зайти запитатися. Доброго дня. А чому журналісти не мають права прийти туди? Я не прошу коментарів, я не записую вас. Я вас питаю як журналіст. Просто зараз заважайте моїй праці. Дякую. Ви заважаєте нашій роботі. Слідча дія проводиться на даний час. Що? Так нам сказали, що завершені слідчі дії 25 хвилин тому. Дивіться, проводиться слідча дія. 25 хвилин тому вона завершена. Ви не можете. Прошу, пані, що ви робите? 25 хвилин тому вона завершена. Виходьте. Вона завершилась. Ви бачите, що слідча дія. Ви не пред'явили. Не ламайте, будь ласка, двері. Не ламайте, мене затиснули. Це скло. Не тягніть двері, це скло. Це скло, не тягніть двері, ви зламаєте. Слідчі дії завершені. Лишіть двері, будь ласка, лишіть двері. Розпочаті. Ви зламаєте двері. Що? Які? Слідчі дії завершені. 25 хвилин назад. Ви перешкоджаєте діяльності журналістів. Я говорю, ви закінчили слідчі дії? Покиньте територію об'єкту. Який обшук почався? Ви зачитали протокол? Яким чином починається обшук? Ви прибуваєте до входу до території. Як ви сюди проникли? У мене питання, як ви сюди проникли? Розпочали. Ні, відповідайте мені на питання, як хто вам надав досвід сюди проник? Хто головний? Хто вам надав голову? Чому ви чините опір журналістам? Відбувається слідча дія. Чому ви застосовуєте насильницьке дія? Як ви сюди проник? Читайте КПК! На підставі якого рішення ви тут знаходитесь? Як ви проникли сюди? Ви до проникнення зобов'язані перевірити вас. Ви дуже хочете зрозуміти. Ви є невчасні. Я журналіст. Ви перешкоджаєте моїй діяльності. Мене перешкоджає діяльність. Але час проводити слідча дія. Тому прошу покинути дану територію. Слідча дія завершена. Інша слідча дія не розпочинається. Я з вручення ухвали власникам перед проникненням. У мене питання, якщо ви вважаєте, що нова слідча дія розпочалася, як ви сюди проникли? Прес-служба не прописана по закону, як єдиний орган. Людина, яка тут основна, зобов'язана журналістам надати коментар на їхню вимогу. Це закон України. Є нова ухвала слідчого судді. От прокоментуйте, ви можете журналістам це сказати, але нам цікаво. Ми дуже хочемо розібрати ситуацію. Процедура, вона заважає проведення слідчі. Нам, журналістам, ви можете прокоментувати? Я вже увага до журналістів. В межах своїх наділених повноважень заявляю, що є нова ухвала слідчого судді. Щодо інших обставин, це буде становити таємницю досудового розслідування. Ну, без образ, я не маю права це розголошувати. Якщо у вас є необхідність отримання додаткових коментарів, у нас є прес-центр і вони... Власне, ухвала щодо чого? Щодо проведення обшуку за всією адресою. Ви обшуки проводили 30 днів. Що ви не знайшли? Що ще треба шукати? Ну, є слідчий суддя, який розглядає клопотання детектива, а ми її виконуємо. Ну, що можна було не знайти за 30, за скільки? 60 днів? Що можна було не знайти? Яке приміщення ви не дивились? Ми вам прокоментували, що ми тут відбувається на даний час. Зараз надати ці коментарі, оскільки вам варто звернутися просто. Чому журналістів? От мене зараз, бачите, руки трусяться. Тому що мене закрили дверима, притиснули, мені було боляче. Чому це робили?
Якщо журналіст теж вбирається, ну, вас спочатку було повідомлено. Я хочу отримати коментар, я законне право маю. На відміну від вас, журналісту надали дозвіл на проникнення до цієї території. Розумієте, я маю законне право. Згідно, що ви маєте право знімати, але безпосередньо, коли проводиться слідча дія, вам буде відомо про обставини. Я пояснюю з точки нашу позицію. Вам буде відомо безпосередньо деталі, а це є таємниця досудового розслідування. Як ви ставитесь до того, що є підозри, що ви просто перешкоджаєте діяльність? Я не можу це коментувати, це зверніться за прес-службу. Що ви ставитеся, будь ласка? Мене звати Андрій. Детектив Билань. Ще раз? Билань. А ви? Детектив Федоряк. А ім'я? Андрій. Дякую. І треба було гарматуру робити, просто прокоментували і все. Прошу. Спокійно.